Мер Черкас та місцеві підприємець обмінялися вибаченнями. Сердечний інцидент трапився під час брифінгу міського голови. Туди без попередження завітала нардеп Світлана Заліщук. Вона попросила Анатолія Бондаренка пояснити, чому черкаси відмовилися від безкоштовних GPS-трекерів для тролейбусів, які встановив місцевий програміст Віктор Євпак. Натомість, за інформацією обранець, їм чиновники планують закупити нові у четверо дорожчі звичної вартості. Таке Бондаренко спростував, запевняє, на трекери гроші в бюджеті взагалі не закладали. Їх планували отримати безкоштовно. Як ні, то мер готовий був придбати техніку за власну зарплату. А від допомоги Євпака відмовилися, бо окрім трекерів, потрібно було отримати в користування й програмне забезпечення на декілька років. Зрештою, конфліктери порозумілися і навіть перепросили один в одного. Я публічно вибачився, я хотів би, щоб він приніс також публічне вибачення мені, як представнику громади, якого брала громада міста Черкаси, коли він сказав, що мапа Меджик убив міський голова. Правильно, я думаю, вас хватить сили волі тут публічно при всіх вибачитись, що я відношення до цих речей не маю. Я вибачаю, що я вас образив. Ті люди, які саботували ситуацію, яка була, значить, буде проведено службове розслідування, і ті всі люди будуть покарані, починаючи від тих, можливо, середньої ланки, які працюють у тролейбусному парку, починаючи від тих працівників, які працюють тут.